Всім привіт, ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відогляду буде люстра відробника Wunderlicht. Це одинарний підвіс, плафон скляний, матове біле скло, не білосніжне, але воно біле. А є тут візерунок рельєфний, вигляді таких вертикальних смуг. Діаметр отвору 85 мм, це в першу чергу впливатиме на вибір лампи, вона має бути діаметром менше ніж 85, ну або не більше. Колір металу хром, тобто дзеркальна поверхня, патрон Е27, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 40 Вт. Купується лампа окремо. Я встановив LED-лампу, споживає вона 10 Вт, видає приблизно 80. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, світло дуже добре розсіюється. Можна таку модель розглядати як основне джерело освітлення кімнати. Площа може бути 6-8 квадратних метрів. До того ж, лампа може бути ще потужніша, ну, але якщо це LED-лампа. Висота максимальна 120 см, мінімально може бути вона навіть 30 см. Це в цій частині буде кріплення. Кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стільової чаші 10 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.